8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Украй важка доба на сході країни. У боях загинули двоє українських військових, шістьох поранено. Російські окупанти відкривали вогонь понад 30 разів. Неодноразово застосовували артилерію. Протистояння не вщухало уздовж усієї лінії розмежування. Гаряче було поблизу Новотошківського на Луганщині. На півдні запеклі бої тривали неподалік Лебединського. У штабі операції об'єднаних сил повідомляють про ліквідацію 12 бойовиків. МЗС України подякували Європарламенту за резолюцію про українського режисера Олега Сенцова. Напередодні європейські депутати ухвалили документ щодо порушень прав людини і політично мотивованих переслідувань у Росії і окупованому Криму. Вони закликали Кремль негайно і беззастережно звільнити незаконно затриманих українських політв'язнів. Серед них і Олега Сенцова, який уже місяць голодує. На Рівненщині чергова сутичка між поліцією і нелегальними копачами бурштину. Старателів заскочили на гарячому, коли правоохоронці спробували забрати в них мотопомпу. Ті почали чинити опір. Понад півсотні чоловіків заступили дорогу поліцейським, що транспортували вилучене обладнання. Двоє правоохоронців отримали забої, їхні автівки потрощили. Одного з учасників інциденту затримали, доправили в райвідділок. Відкрито два провадження за опір поліцейським і завдання тілесних ушкоджень. В Одесі правоохоронці викрили групу фальшивомонетників. Вони підробляли як українські, так і іноземні банкноти. Продавали за 30-40% від їхнього номіналу. У складі групи було п'ятеро людей, троє з них іноземці. Керував чоловік, який перебуває за ґратами. Затримали махлярів під час спроби продати 9 тисяч підробних євро. Тепер підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Медицина не для всіх. 25 тисяч киян незабаром можуть лишитися без допомоги лікарів. Керівництво МОЗ вирішило закрити одну з найбільших медико-санітарних частин столиці. Її працівники вийшли на мітинг. Подробиці у нашому матеріалі. Медсанчастина номер 18 почала свою роботу у 1986 році. Зараз вона обслуговує кілька районів Києва. Загалом майже 25 тисяч пацієнтів. Тепер через 32 роки в Міністерстві охорони здоров'я вирішили провести реорганізацію і звільнити понад 200 медичних працівників. Стоп, ліквідація! Співробітники медсанчастини зібралися біля будівлі невеликої республіканської клініки. Сюди, на нові робочі місця, керівництво МОЗ обіцяло перевести всіх працівників 18-ї лікарні. Коли вийшов наказ 781, підписаний Уляною Супрун, де було указано, що нас реорганізують і трудоустроюють в цю клініку, прийшло кожному попередження, де указано, що всі звільняються, і всіх на біржу. Це вже п'ята акція протесту медиків, а отримати будь-які пояснення від міністерства лікарі намагаються третій місяць. Причину МОЗ не пояснює. Ми записувалися до Супрун на прийом. Вона прийом не веде особисто. Медики підозрюють, на будівлю лікарні поклав око хтось з чиновників. Перш за все їм потрібна будівля, люди, простий люд, і оці 25 тисяч, ми люди прості, і оці 25 тисяч людей, простого люду, який потребуються в нашій допомозі, вони нікому не потрібні. Лікарі кажуть, після того, як ситуація набула розголосу, МОЗ почало діяти радикально, шантажує співробітників невиплатою зарплати і звільненням. Лікарі отримали по 200-300 гривень, що це за країна, що це за зарплати? Ви розумієте, що люди всі на взводі. Головний лікар, начмед, яких головний бухгалтер, яких звільняють по статті. За що? За те, що людина бореться за своє право працювати. Найближчим часом медперсонал спробує востаннє достукатися до керівництва МОЗу. Якщо їх не почують, люди готові до масштабних мітингів. Персонал 18-ї медсанчастини вже готує позов проти чиновників. Юлія Касян, Даніїл Снісар, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. Нові подробиці смерті Ольги Іванової. Жінка померла в лікарні під час пологів. Дитину вдалося врятувати, але родичі спантеличені, адже за день до кесаревого розтину вагітна була цілком здоровою. Хто винен і що саме сталося? Далі в сюжеті. У трагедії родичі звинувачують лікарів. Переконані, під час операції неправильно зробили анестезію, через що Ольга захлинулася блювотними масами. Я вважаю, що просто халатність врачей. Щось вони упустили. Будемо виясняти.
Потому что просто так человек рвотной массой задохнуться не может, я думаю. Вообще проблем со здоровьем практически не было. А во время беременности было все идеально. Лікарі ж стверджують, Ольга вже поступила у відділення з кровотечею. Кесарів розтин був єдиним виходом. Була діагностована дуже складна акушерська ситуація. Була проведена операція. На всі наші зусилля були спрямовані на врятування в цьому випадку життя матері і дитини. Ми змогли, на жаль, спасти тільки дитину. Жінка померла. Попередню причину, наскільки ми можемо тільки сказати, причиною смерті стала серцево-легенева недостатність гостра. Родичі досі не можуть повірити в те, що трапилося. Ще тиждень тому в Ольги всі аналізи були в нормі. І опять нова я узнала, що у неї почалася слойка плаценти. Вона лежала в роддомі на сохраненні. Аналізи зробили повне обслідування. Все добре. Вона сказала мені лично, от в п'ятницю, що аналізи ще краще, навіть, ніж були. Зараз сім'я Ольги Іванової чекає результатів експертизи. Рідні сподіваються, що вона дозволить з'ясувати справжню причину трагедії. Анастасія Старовойт, Ксенія Барвіненко, Дмитро Курченко. Новини, телеканал «Інтер». Четверо людей постраждали внаслідок стрілянини в американському місті Вестмінстер. Серед них двоє дітей. Невідомий відкрив вогонь на парковані біля дитячої клініки, а потім утік на автомобілі. Машину знайшли за декілька годин, а підозрюваного, який був за кермом, арештували. Чому стріляв нападник, невідомо. Французьке президентське подружжя опинилося під шквалом критики. Усе через закупівлю нового посуду на півмільйона євро. Принаймні, таку суму нарахувало одне з місцевих видань. Водночас у президентському палаці стверджують, що набір із 1200 розписаних художником тарілок, який обрала дружина президента Бріджит, коштує лише 50 тисяч євро. До того ж, посуд, мовляв, старіє, а деякі комплекти неповні. Частина начиння сягає часів президентства Жака Ширака, а чимось користувалися ще в 50. Голяка проти раку. На знак боротьби з цією хворобою 2500 жінок викупалися в Крижаному морі на пляжі Магераморе у ірландському графстві Вілкоу. І побили колишній рекорд Гіннеса, встановлений австралійками 3 роки тому. Тоді в масовому купанні взяли участь 786 представниць прекрасної статі. Організаторам заходу вдалося зібрати 342 тисячі доларів. Їх переказали у благодійний фонд боротьби з раком. Доглядати дитину за сучасними технологіями пропонують у Китаї. Там винайшли робота-няньку. Що він уміє та як до новації поставилися батьки, розкаже Аліса Орлова. І знову Китай вражає новітніми технологіями. Цього разу розробники вирішили полегшити життя батькам та спроектували робоняню. Вона розмовляє двома мовами – китайською та англійською, навчає математики, жартує та спілкується із дитиною через вмонтований екран. Презентували новинку на міжнародній азіатській виставці побутової техніки у Шанхаї. Ідея цього робота полягає в тому, щоб створити компаньйона для дитини. Як ви можете переконатися, він і сам схожий на малюка. Тому, коли дитя його бачить, одразу сприймає як друга або як ще одну дитину в родині. Одна з найбільших переваг робоняні – надзвичайна інтерактивність. Робота оснащено камерою, мікрофоном та екраном. Тому за допомогою спеціального додатку батьки можуть 24 години на добу спостерігати та навіть спілкуватися зі своїм малям. Найкраще в цьому роботі те, що він дозволяє батькам або родичам бути поряд з дитиною увесь час, оскільки оснащений функцією діалогу. Наприклад, коли мама на роботі, допоки працює Wi-Fi, вона може у будь-який момент поговорити з малюком, запитати, як його справи, може навіть на відстані виявляти свою любов та турботу. Новинка одразу знайшла прихильників серед відвідувачів виставки. Особливо припало до смаку, звичайно, батькам. Вони досить милі. Я думаю, моїй дворічній доньці така забавка дуже сподобається. Роботехнологічна галузь у Китаї розвивається досить стрімко. Тому розробники намагаються щороку дивувати споживачів новинками. Китайці дуже відкриті до новітніх технологій, особливо популярні голосові помічники, тому що року на ринку з'являється дедалі більше інтерактивних роботів. Чи зможе робоняня повністю замінити дитині живого вихователя, питання досі залишається відкритим. Утім, розважити маля та вивільнити для батьків трохи часу – однозначно. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер».
Ну і поки що це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.